Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Поліцейські відкрили кримінальне провадження через порушення карантинних вимог у Баворові Тернопільського району. Про це сьогодні повідомив начальник Тернопільського відділу поліції Володимир Герасимів. За його словами, людей можуть оштрафувати від 17 до 51 тисячі гривень. Нагадаю, у Великогаївській об'єднаній територіальній громаді коронавірус лабораторно підтвердили в 30 людей, розповів епідеміолог Володимир Паничев. Це жителі сіл Великі Гаї, Застав'я, Баворів, Прошова та Дичків, які попри карантин святкували ювілей. Також COVID-19 виявили ще в 10 людей, які були на святкуванні. Це жителі Тернополя і Козівського району. За словами Володимира Герасимєва, на ювілеї були 50 людей. Він відбувся в орендованому приміщенні їдальні. Наразі триває досудове розслідування за першою частиною 325 статті Кримінального кодексу України. Це порушення карантину. Окрім штрафу, вона передбачає також арешт до 6 місяців, обмеження волі до 3 років або позбавлення волі на той самий термін. Нагадаю, через цей випадок у Великогаївській громаді посилили карантин, розповів голова громади Олег Кохман. За його словами, там закрили всі дитячі садки, відмінили автобусні рейси, діє масковий режим, не працює амбулаторія сімейної медицини села Баворів, людей консультують по телефону, а в разі потреби до них виїжджає сімейний лікар. Також магазини працюють за скороченим графіком до 19-ї години. Також сьогодні о 14-й годині у Великогаївській сільській раді відбудеться засідання техногенної комісії, розповів Олег Кохман, на якій мають вирішити, чи вводити додаткові карантинні обмеження. У 24 жителів області підтвердили коронавірус за добу. Це на 12 випадків ковіду менше, аніж вчора, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, захворіли четверо осіб у Кременецькому районі, одна людина в Тернополі, 9 у Шумському, одна в Бучицькому та по троє осіб у Тернопільському, Збаразькому та Лановецькому районах. Серед хворих один медик, каже Володимир Паничев. Загалом на Тернопільщині захворіли на COVID-19 295 медиків. За минулу добу одужали 13 людей. З моменту спостереження в нас одужало 1008 чоловік, що складає 73,4%. За відсотком одужавших Тернопільська область займає перше місце в Україні, а за загальною кількістю одужавших – третє, але це залежить від кількості хворих і на загал. Серед одужавших за період спостереження всього 243 медичних працівники. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили в 1373 осіб. Із них 1271 особа – це дорослі, 102 – діти, каже епідеміолог. Померли через ускладнення від коронавірусної інфекції 26 людей. За добу працівники обласного лабораторного центру методом імуноферментного аналізу протестували 273 осіб. У 5 з них виявили антитіла до коронавірусу. Це означає, що вони вже перехворіли COVID-19, каже Володимир Паничев. Від початку пандемії вірусологи методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 16444 особи, з них 427 за минулу добу. Загалом від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували в Кременецькому районі 417. 304 людини там вже одужали та 8 померли через ускладнення. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано в Бережанському та Зборівському районах. По троє людей. На сьогодні всі вони здорові, каже Володимир Паничев. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 29753 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 13464 пацієнти вже одужали, померли 870 людей. За добу лабораторно підтвердили коронавірус у 683 людей. Це на 6 випадків COVID-19 менше, аніж вчора. Найбільше випадків COVID-19 виявили в Чернівецькій області – 3831, 1200 людей там вже одужали. Тернопільщина сьогодні на 8-му місці – 1373 випадки. І найменше в Луганській області – 54 випадки, з яких 45 осіб вже видужали. Це дані з підконтрольної Україні території.
Жителі селища Скалоподільська Борщівського району вимагають забезпечити їх цілодобовим водопостачанням. Петицію про це зареєстрували на сайті громади, каже житель селища Сергій Бондарчук. За його словами, близько 3 років люди, які живуть у центрі Скалоподільської, не мають води. Її набирають в джерелі, що за 2 кілометри від селища. Чому склалася така ситуація та що кажуть у селищній раді, знає Анастасія Чичко. Наталія Кавковська живе у 2-поверховому будинку в центрі Скалоподільської. Жінка каже, у неї вода є лише вночі. Це є душова кабінка води, бо немає, як дитину миємо в тазикові. Самі миємося, зараз жара, ще й тим більше пандемія, ось коронавірус. Ми не можемо ні помитися, ні, ну, взагалі, ні в туалет навіть сходити. Бачок ми навіть не запираємо, щоб хоча б зляти. Ну не може так бути. Це от ми ведемо образ життя нічний. Нічний, бо інакшого вночі тільки лише появляється година, друга появляється вода. У цьому ж будинку на 1-му поверсі разом із сином живе Ярослав Потурняк. Ось пройдіть сюди, будь ласка. На даний час 2 година дня, води немає. Вчора після обіду ми приїхали з Тернополя і так води й не було. Воду привозимо з басону. Джерело це знаходиться на старій скалі, далі десь на відстані більше 2 кілометрів. І це раз на 2 дні потрібно їхати за водою. Додаткові витрати, так постійно буса потрібно мені заправляти, щоб 2 рази поїхати, це на 40 гривень. На початку червня житель Скалоподільської Сергій Бондарчук зареєстрував петицію на сайті громад про безперебійну подачу води. Якщо вона набере 200 голосів, її мають розглянути на сесії селищної ради. Наразі там 73 голоси. Декілька разів спілкувався особисто з головою, він мені казав, треба трошки почекати, чекав 2 неділі. От. Потім ще почекав трошки, потім дивлюся, ну на що чекати? Треба писати петицію, бо тому що то чекання буде дуже довго. Щоб таки в кінці почали якісь роботи по цій проблемі. От. Хоч почали, я вже не кажу, щоб її завершили, хоч почали, бо на словах все дуже круто, але насправді нема. Начальник Скалоподільського комбінату комунальних підприємств Юрій Альбертович каже, раніше у центр міста воду подавали з водонапірної вежі та свердловини. У 2017 році вежу визнали аварійною. Вежі знаходилися от на території Дінтер України, тут зараз забудовано. От де, от тут, де от зараз в них склади. Вони, коли розвалили цю вежу, тому що вона була признана, є документація в селищній раді, що вона була аварійна, коли признали її аварійною, вони її розвалили. Замість вежі вони купили оцей, це обладнання, яке є в свердловині. Недостатньо, тому що коли була вежа, був природній тиск. Вежа була 75-кубова, її тоді хватало. Більше про цю ситуацію, а також про відповідь селищної ради ми розповімо вам у наступних випусках новин. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17-й годині.